Віденський полігон. Галерія Віденський, якраз буде проходити зустріч з Іваном Марчуком. От гарний плакат біля нього. А це картина нашого відомого луганського художника, про якого ми говорили раніше. Тут дуже багато картин різних художників, сучасних. І картини Марчука тут представлені дуже добре. І сприймають дуже гарно. Автор хоче показати, залишили ці картини, а то він все продав. Рашон Аліс Феркаут, Нордізі. Штіль сюрреалізм, дас іс інтересант, дас іс автор. Данке шон. Помбо конзі, да? Аус Іран. Дас іс проблем, яс мит Іран. Ізвісім. Ді філіари шон іммігріт, да? Фірон дресі гаре. Андарум гоне акцент шпіан. Грено. Я? Браво, супер. Окей, я би казав, це модерність. Вас... Окей, я думаю, що це для зі ізбеса унзере коментар, я? Я. Унзере коментар із вас із... Окей, фарбе, це нове, фріше фарбе, це нове штіль, нове салес, ну, це бачиш, піл... Фірунц. Дас ви хабан зі hier gekommen. Landsmänner von Ivan Marcek. Darum. Okay. Danke schön dann. Bitte gerne. Grüß Gott. Sehen, dass Sie eine sehr aufmerksamste Besucherin. Sie haben gesehen, alle Bilder da, alle schauen Sie. Und ich habe auch gesehen. Und darum meine Frage, was gefällt Sie das? Was ist bitte? Welche Bedeutung? Kommentar von Ihnen. Also spontan gefallen mir diese Bilder am besten. Mhm. Sie sprechen mich einfach sehr an. Mhm. Ich finde sogar, dass Sie das Ikonen aufgefallen. Wirklich? Die Ikone, ja? Ja. Aha, Sie meinen, das ist viel, viel Geist. Ja, genau. Also vor allem dieses hier. Aha. Okay, super. Ich verstehe dann. Danke schön. Bitte. Danke.